сьомого рівня. Звучить попереджувальна сирена. Розпочинається евакуація людей. Коли всі на дворі, у аудиторії залишився студент. Тому надзвичайники рятують потерпілого. На щастя, пожежі вдалося уникнути. Адже евакуація – це елемент показових навчань, які на базі Мукачівського державного університету провели працівники надзвичайних служб. Проходило спеціальне об'єктове навчання, тренування для всіх учасників освітнього процесу, а саме для працівників та здобувачів вищої освіти. Залученням сил цивільного захисту були застосовані Головне управління Національної поліції у Закарпатській області, Мукачівський район, управління служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області, медики комунального підприємства некомерційного лікарні Святого Мартину Мукачівської міської ради, патрульна поліція у Закарпатській області, а також кінологічний центр Національної поліції ГУНП. Опісля демонстрували студентам порятунок людини, що втратила свідомість, а також гасили пожежу. Загалом розповідали та показували всі особливості роботи рятувальників. Ми провели, щоб учні, студенти та вчителі, працівники мали досвід практично відпрацьовувати свої дії, як це правильно робиться. Все детально показали. Ми проводили пожежні, проводили евакуацію, так як знайшли в одному з приміщень, знайшли потерпілого. Вони провели евакуацію, також проводили гасіння умовної пожежі. Такі заходи збільшують рівень довіри до працівників пожежної служби і також інших служб. Найпершими на виклики, що стосуються надзвичайних ситуацій, приїздять працівники поліції. Ми завжди долучаємося до профілактичних таких заходів в освітніх закладах, тому що бувають хибні виклики і часто густо спецслужби всі виїжджають до освітнього закладу, де є замінування, наприклад. Добре, що вони є хибними, але учасники освітнього процесу повинні пам'ятати і знати, як поводитися в таких надзвичайних ситуаціях. Ми свої служби, патрульна поліція, ведемо профілактику, і щоб убезпечити учасників освітнього процесу. Найбільше студентам запам'яталися показові виступи службових собак. Чотирилапі помічники поліцейських демонстрували своє вміння пошуку вибухонебезпечних та заборонених речовин, а також затримання правопорушника. Показуємо дітям, як працюють наші собачки, як вони шукають зброю, вибухівку, наркотичні речовини, як вони затримують злочинців. Наразі сьогодні був я умовним злочинцем. Це дуже дітям подобається, і все, вони в захваті. У нас службові собаки в Закарпатській області, їх нараховується 37 службових собак. Вони працюють в поліції, і вони всі є балансові, є також позабалансові, тобто особисті собаки кінологів. Студенти зізнаються, що такі показові навчання зараз, особливо в умовах війни, їм потрібні та цікаві, адже ризик виникнення небезпечної ситуації можливий будь-коли. На даний момент це є дуже актуально, тому що іноді ми навіть не уявляємо, наскільки це може бути страшно, наскільки це може бути реально, тому що багато хто, я впевнена, цього не бачив в нашому житті. І це дуже корисно, тому що це якби ми отримуємо досвід, і ми закаляємось тим самим, щоб потім не було страшно і розуміли, як діяти в певних ситуаціях. Як саме на драбині спасали людину. І це було реально дуже цікаво і пізнавально, тому що такі ситуації можуть трапитися, ми маємо бути до них підготовлені, і дуже класно, що ми побачили це вживу. Загалом подібні відпрацювання з залученням працівників ДСНС, поліції, медиків та кінологів проводять щороку у закладах освіти Закарпаття, аби практично закріпити теоретичні навички та алгоритм дій під час виникнення надзвичайних ситуацій. Адже обізнані громадяни дбають про власну безпеку та благополуччя тих, хто поруч.